Привіт, друзі! Уявіть, що завтра вранці ви прокинетесь і виявите, що вашої країни більше немає. Не зруйнованої війною, не спаленої вогнем, просто затопленої. Повністю, без слідів, без руїн на поверхні, без жодного знаку, що там колись жили люди. Жодного прапора, жодної столиці, жодної могили предків, нічого, крім товщі холодної сірої води. А тепер уявіть, що це вже сталося. Одного разу. По-справжньому. І сталося воно не 1000 років тому, а близько 8000 років тому. З землею, яка була, ймовірно, найродючішою, найбагатшою на дичину і найгустіше заселеною частиною всієї Європи кам'яного віку. Ця земля називалася Догерленд. І сьогодні вона лежить на дні Північного моря, під товщею води і мулу, між сучасною Британією, Данією та Нідерландами. Рибалки й досі витягують із цього моря уламки минулого – кістки, зброю, черепи. Ми розповімо вам, як вчені знайшли докази цілої втраченої країни, чому вона зникла і чому катастрофа, яка поглинула її, може бути найважливішим попередженням, яке ми ігноруємо і донині. Все почалося з дивної знахідки. У 1931 році риболовецьке судно «Колінда» тралило воду в південній частині Північного моря, приблизно за 40 кілометрів від узбережжя Норфолку в Англії. Разом із рибою на палубу піднявся шматок торфу, темної, спресованої болотної маси, якій, здавалося б, не місце серед воль солоного моря. Капітан хотів його викинути за борт, як зазвичай роблять із зайвим отлохом у сітках. Але щось у цьому грудці привернуло увагу команди. Коли торф розламали, всередині виявився різьблений предмет із рогу оленя – гарпун, ретельно оброблений людською рукою із зубцями для утримання здобичі. Знахідку передали науковцям. Вік предмета шокував – близько 13 700 років. Гарпун лежав на морському дні, там, де, здавалося б, ніколи не могло бути суходолу. Адже жодна людина кам'яного віку не полює на риб і оленів посеред відкритого моря, стоячи по груди у воді за десятки кілометрів від найближчого берега. Відповідь могла бути лише одна, хоч і здавалася на перший погляд неймовірною. Колись тут не було моря взагалі, був суходіл, і на ньому жили люди. Ця одна єдина знахідка не давала спокою науковцям десятиліттями. Якщо один гарпун міг опинитися на дні моря, то скільки ще слідів цілої втраченої країни приховано під товщею води і мулу, і що, власне, сталося з людьми, які тримали цей гарпун у руках. Але це був лише початок. Протягом наступних десятиліть рибалки Північного моря раз у раз піднімали з дна дивні речі – кістки мамонтів, зуби левів, роги благородних оленів, кам'яні знаряддя праці, навіть фрагменти людських черепів. Ціле море наповнене слідами суходолу. Місцеві рибалки настільки звикли до цих знахідок, що дали їм жартівливу назву «морський улов кам'яного віку». Але за цим жартом ховалася приголомшлива правда. Те, що зараз є морським дном, колись було землею, реальною, живою, заселеною землею, де ходили, полювали і вмирали люди. Щоб розуміти, що сталося, треба повернутися приблизно на 20 тисяч років назад в розпал льодового періоду. Тоді величезні обсяги води Світового океану були замкнуті в льодовикових щитах, що вкривали значну частину Північної Європи, Канади та Скандинавії. Товщина цих щитів у деяких місцях сягала кількох кілометрів. Рівень моря був приблизно на 120 метрів нижчим, ніж сьогодні. Через це територія, яка зараз є дном Північного моря, була відкритою повиною, низовиною, що з'єднувала Британію з континентальною Європою суцільним сухопутним мостом, яким без жодних кораблів могли пройти пішки і людина, і мамонт, і олень. Ця земля не була крижаною пустелею, як можна було б подумати. Навпаки, мірою потепління клімату вона перетворилася на одну з найбагатших екосистем свого часу – широкі річкові долини, прісні озера, торф'яні болота, змішані ліси, відкриті пасовища. Археологи назвали цей регіон Догерленд за назвою мілководної піщаної банки Догербанк, яка і сьогодні позначає найвищу точку колишньої рівнини, похованої під водою.
Вчені реконструювали, що на піку свого існування, приблизно 10 тисяч, 8 тисяч років тому, Догерленд міг займати площу порівняну з територією сучасних Нідерландів, Бельгії та частини Данії разом, цілий субконтинент посеред Європи, який сьогодні просто не існує на жодній карті. У цьому краю жили мисливці-зберігачі епохи мезоліту. Вони полювали на благородних оленів, диких кабанів, тура, величезного дикого бика, предка сучасної худоби, ловили рибу і вугра в багатій на видобіт річках, збирали ногіх і лущини, ягоди, коріння водних рослин. Клімат поступово теплішав після льодового періоду, і Догерленд розквітав. Щільні листові ліси з дубом і лущиною, заплавні луки, солоні лагуни і естуарії біля узбережжя, де прісна вода зустрічалася із солоною, створюючи винятково багато на рибу і птицю середовище. Це був, за оцінками багатьох дослідників, найкращий на той момент регіон для життя людини в усій Європі. М'який клімат, різноманітні харчові ресурси, захищене від найгірших атлантичних штормів положення в глибині континенту. Уявіть, типовий день такого поселення на березі повільної річки Догерленда приблизно 9 тисяч років тому. Ранковий туман піднімається над очеретними заростями. Група мисливців вирушає слідом за стадом оленів, які щойно перейшли у брід неглибоку протоку. Біля багать сушиться риба, зловлена в плетені верші напередодні. Діти збирають лищинові нохи в узліссі, а старші жінки виготовляють крем'яні скрепки для обробки шкір. Це не примітивне виживання на межі голоду, це упорядковане, сезонно сплановане життя людей, які добре знали свою землю, знали, коли і де з'являється риба, коли дозрівають ягоди, куди ідуть олені взимку. Люди тут не просто виживали, вони просвітали. Знахідки показують на стабільні сезонні поселення, складні складені знаряддя праці, з кременю та рогу, ознаки далекої торгівлі і обміну між комунами. Кремінь з одних регіонів опинявся за сотні кілометрів від місця видобутку, що свідчить про розвинені мережі контактів. Деякі дослідники навіть припускають, що Догерленд міг бути своєрідним демографічним двигуном, резервуаром населення, з якого хвилі мисливців-зберігачів час від часу розселялися в сусідні регіони, включаючи те, що зараз є Британськими островами. Догерленд, ймовірно, був густонаселеним хабом мезолітної Європи, своєрідним серцем континенту, а не його забутою північною околицею, як його довго уявляли історики. Показовим є і порівняння з іншими подібними втраченими землями світу. Схожа доля спіткала Сундаленд у Південній Східній Азії, велетенський масив суходолу, який колись з'єднував острови сучасної Індонезії з материковою Азією, і Берінгію, сухопутний міст між Сибіром і Аляскою, яким люди вперше прийшли в Америку. Всі ці регіони об'єднує одне. Наприкінці останнього льодового періоду вони зникли під водою майже одночасно, в межах кількох тисячоліть, перетворивши колишні континентальні простори на архіпелаги і протоки. Догерленд – лише один найкраще задокументований епізод глобальної драми, яка одночасно розігрувалася на різних континентах планети. Але як вчені взагалі дізналися про існування цілої країни під водою, якщо від неї не лишилося ні жодної стіни, ні жодного фундаменту на поверхні? Все почалося з випадкових знахідок рибалок, але переросло в справжню наукову детективну роботу тривалу десятиліттями. Одним із ключових проривів стали дослідження геолога Брайана Гафні і команди університету Бредфорда на початку 2000-х років. Вони скористалися даними сейсмічної розвідки, які нафтогазові компанії роками збирали для пошуку родовищ нафти і газу під дном Північного моря. Ці дані, по суті, є звуковими рентгенівськими знімками морського дна. Потужні звукові хвилі проникають крізь шари садових порід і відбиваються від різних геологічних меж, дозволяючи побудувати тривимірну мапу того, що приховано під мулом. Це були ті самі технології, що використовуються для пошуку нафти, але вперше застосовані в такому масштабі для археологічної реконструкції. Результат вразив навіть скептиків. На екранах комп'ютерів проступили обриси давніх річок зі звивистими, характерними для природних водотоків руслами, озерних улоговин, невисоких пагорбів і широких долин. Точна мапа країни, яка зникла тисячі років тому.
Дослідники змогли реконструювати мапу Догерленда з дивовижною для такого давнього ландшафту адекватністю. Русла давніх річок, береги озер, навіть імовірні місця, де колись могли стояти табори мисливців-зберігачів, там, де сходились водні артерії, як і мало б бути в будь-якому поселенні людей кам'яного віку, для яких близькість до прісної води і риби було питанням виживання. Пізніше до сейсмічних даних додалися й інші методи. Дослідники аналізували керни морського дна, вивчаючи чергування шарів торфу, піску і глини. Кожен шар неначе поняга книги, що розповідає про зміну середовища в конкретний момент часу. Тут був ліс, тут прийшло болото, тут уже плюскотіла солона вода. Радіовуглецеве датування органічних залишків у цих шарах дозволило вибудувати точну хронологію того, як саме крок за кроком, століттями, а потім десятиліттями відступав суходіл під натиском моря. Комбінація сейсмічної розвідки, аналізу кернів і радіовуглецевого датування перетворила розрізнені випадкові знахідки рибалок на цілісну науково-хронологічну картину загибелі цілої країни. Додатковим і, мабуть, найбільш промовистим підтвердженням стали фізичні знахідки, які продовжують піднімати з дна траулери і донині. Кістки мамонтів і шерстистих носорогів, роги північних оленів, кам'яні наконечники стріл і скрепки, залишки людських черепів. Усе це періодично потрапляє в риболовецькі сітки біля берегів Британії та Нідерландів, часто на глибині 20-30 метрів під поверхнею моря. У 2008 році нідерландські дослідники навіть виявили фрагмент людської щелепи неандертальця, вік якого оцінили щонайменше на 40 тисяч років. Доказ того, що ця земля була заселена людьми задовго до мисливців мезоліту, ще в епоху, коли Homo sapiens і неандертальці ділили один континент. Окремої уваги заслуговує масштабний науковий проект «Європа втраченого ландшафту» Europe's Lost Frontiers, який об'єднав палеогеографів, генетиків і археологів кількох країн для комплексного відтворення екосистеми Догерленду. Дослідники брали керни осадових порід прямо з морського дна, довгі циліндричні зразки мулу і піску, кожен шар яких відповідає певному історичному періоду. Аналізуючи давню ДНК, збережену в цих шарах мулу, так звану довкільну ДНК, яка залишається від пилку рослин, спор грибів і навіть шкіри тварин, вчені змогли з дивовижною точністю визначити, які саме рослини і тварини населяли цю територію в різні періоди її існування. Фактично вони відтворили молекулярний портрет зниклого світу, не маючи жодного обзаження чи письмового опису цього ландшафту. Тепер головне питання, заради якого ми взагалі почали цю розповідь – чому Догерленд зник? Відповідь – це комбінація повільного процесу і одного раптового катастрофічного удару. Повільний процес – це те, що геологи називають постльодовиковим підйомом рівня моря. Коли льодовикові щити почали танути близько 14 тисяч років тому, вивільнена вода поступово заповнювала океани планети. Рівень моря піднімався місцями на кілька сантиметрів на рік, що звучить незначно в масштабі одного людського життя, але за тисячоліття перетворило рівнинний ландшафт на дедалі вужчу і вужчу смугу суходолу, оточену морем з усіх боків. Річки виходили з берегів частіше і частіше, солоні прибережні болота крок за кроком наступали на прісноводні озера і ліси. Узбережна лінія невмаладно рухалась вглиб континента з кожним поколінням. Уявіть, як це виглядало для людей, які там жили. Не одна конкретна мить катастрофи, а повільне, майже непомітне в межах одного життя, але невмаладне в масштабі поколінь відступання суходолу. Дідусь показував онуку місце, де колись стояло поселення прадіда, а тепер там уже плескотіло море. Кожне наступне покоління мисливців-збираців жило на дедалі меншій, дедалі вужчій смузі землі. Але крім цього повільного відступлення, був і раптовий, справді катастрофічний момент, подію, яку геологи називають «зсувом Стурега». Приблизно 8200 років тому біля континентального шельфу неподалік узбережжя сучасної Норвегії стався один з найбільш відомих підводних зсувів в історії планети.
Величезний масив морського дна, за оцінками об'ємом в кілька тисяч кубічних кілометрів осадових порід, площею, порівняною з територією Ісландії, раптово обвалився в глибини континентального схилу, з'їхавши на десятки кілометрів в бік відкритого океану буквально за лічені миті. Цей грандіозний обвал спричинив мега-цунамі, хвилі якого, за геологічними реконструкціями, могли сягати 10-20 метрів заввишки, коли вони врешті-решт досягали низовинного узбережжя того, що лишалося на той момент від Догерленду. Уявіть це – невисока, пласка прибережна рівнина, де люди жили поколіннями, будували житла, ховали померлих, і раптова стіна води, що йде з відкритого моря, без жодного попередження, без штормового вітру, без грозових хмар на горизонті, які могли б хоч якось попередити про небезпеку. Геологічні відкладення, тонкі шари піску і морських мушель серед звичайного торфу, знайдені уздовж узбережжя сучасної Шотландії і Норвегії, підтверджують, цунамі Стурега дійсно затопило значні прибережні території на десятки кілометрів углиб суходолу, залишивши характерний підпис катастрофи в геологічному літописі, який науковці читають і донині, майже після 8,5 тисяч років. Для людей, які в той момент могли перебувати на узбережжі Догерленду, на риболовецьких стоянках, поселеннях біля гирл річок, шансів на порятунок практично не було. Хвиля такої висоти на пласкому низинному ландшафті поглинула б усе на своєму шляху за лічені хвилини – житла з дерева і шкур, запаси їжі, човни, а найгірше – самих людей, які не мали жодного способу дізнатися заздалегідь про небезпеку, насуваючи з боку моря. Сучасні моделювання, засновані на обсязі Ссуру і батиметрії тодішнього морського дна, дозволяють вченим приблизно оцінити швидкість поширення хвилі і зони найбільшого затоплення, хоча точну кількість жертв цієї катастрофи зрозуміло встановити неможливо і, ймовірно, ніколи не вдасться. Чи вбило це одне цунамі Догерленд одним ударом, як в апокаліптичному фільмі? Вчені сьогодні схиляються до думки, що ні. До моменту катастрофи Стурега Догерленд уже сильно скоротився в розмірах через тисячоліття повільного підйому моря і, ймовірно, розпався на архіпелаг розрізнених островів, а не залишався єдиним суцільним масивом землі. Цунамі найімовірніше стало нищівним, але не поодиноким ударом, фінальним драматичним акордом у довгій тисячолітній драмі поступового поглинання суходолу морем. Приблизно до 6000–6500 років тому те, що лишалося від колись величезного Догерленду, остаточно зникло під водою, а Британські острови вперше в історії людства повністю відокремилися від континентальної Європи, ставши тим, чим ми знаємо їх сьогодні. Одне з найгарячіших питань серед сучасних дослідників – наскільки катастрофічним насправді було зникнення Догерленду для людей, які там жили. Одні вчені вважають, що процес був настільки повільним в основі своїй, попри фінальний цунамі-акорд, що ком'юніти мезоліту встигали поступово мігрувати вглиб континента, поколіннями відступаючи від моря, яке невблаганно наступало. У цій версії подій Догерленд – це радше тиха, розтягнута на тисячоліття трагедія повільного вигнання, ніж миттєве одномоментне знищення цілого народу. Інші дослідники, натомість, наголошують на глибшому психологічному і культурному вимірі цієї втрати. Уявіть покоління за поколінням людей, які на власні очі бачать, як земля їх предків, їх святі місця, могили родичів буквально ідуть під воду назавжди, без жодної можливості це якось відправити чи виправити. Деякі антропологи навіть висувають сміливу гіпотезу, що колективні спогади про цю подію, можливо, передані усно через десятки поколінь, могли лягти в основу найдавніших переказів про всесвітній потоп, які згодом поширилися культурами Європи, Месопотамії та Близького Сходу. Втім, варто чесно зазначити, ця теорія залишається суто спекулятивною і не має прямого археологічного чи текстологічного підтвердження. Це радше інтригуюча гіпотеза, ніж встановлений науковий факт. Прихильники цієї ідеї вказують на дивовижну поширеність переказів про Великий потоп в культурах географічно і історично дуже далеких одна від одної, від сумерського епосу про Гільгамеша до біблійної історії Ноя, від давньогрецьких переказів про Девкаліона до мітів корінних народів різних континентів.
Скептики ж заперечують, подібні перекази могли виникнути незалежно від одного в різних регіонах, адже локальні повені, паводки річок і прибережні шторми були звичним явищем для будь-якої землеробської чи риболовецької спільноти в історії людства, і зовсім не обов'язково всі вони сягають корінням саме до однієї конкретної катастрофи в Північному морі. Тому пряму лінію від Догерленду до мітів про потоп варто сприймати радше як цікаву культурологічну паралель, ніж як доведений історичний факт. Існує також жвава дискусія, наскільки густонаселеним насправді був Догерленд в момент своєї остаточної загибелі. Частина дослідників вважає, що на піку свого розквіту всередині мезоліту тут могли жити тисячі людей, цілі мережі взаємопов'язаних спільнот мисливців-збирачів, що регулярно контактували одна з одною. Інші науковці наполягають на багато обережніших оцінках, вказуючи на те, що археологічних знахідок під водою поки що об'єктивно замало для впевнених статистичних висновків про густину населення, і що подальші підводні розкопки, ймовірно, ще суттєво змінять цю картину в найближчі десятиліття. Ще одна дискусійна тема – наскільки добре люди мезоліту взагалі усвідомлювали, що відбувається з їхньою землею. Одні вчені вважають, що для окремої людини чи навіть одного покоління зміни були майже непомітними, море наступало настільки повільно, що здавалося просто природним порядком речей, як зміна пір років. Інші заперечують, усна традиція могла зберігати пам'ять про те, де раніше стояли поселення дідів і прадідів, а отже люди цілком могли усвідомлювати і навіть боятися невблаганного наступу моря, передаючи ці тривоги з покоління в покоління, як частину усної історії свого народу. Чому ж історія Догерленду важлива для нас саме зараз, у 21 столітті? Відповідь, на жаль, неприємно пряма. Ми знову живемо в епоху зростання рівня моря, тепер уже через антропогенні зміни клімату, спричинені діяльністю людини, а не через природне танення льодовикового періоду. За оцінками сучасних кліматологів, рівень Світового океану вже піднявся приблизно на 20 сантиметрів із кінця 19 століття, і темпи цього підйому продовжують прискорюватися з кожним десятиліттям. Мільйони людей сьогодні живуть у прибережних низовинах по всьому світу, від густонаселеної дельти Бангладешу до узбережжя Флориди, від польдерів Нідерландів до дельти Нілу в Єгипті. Історія Догерленду – це не просто цікава археологічна знахідка для музейної вітрини. Це найдавніший, добре задокументований науковий приклад того, як ціла родюча земля, цілий уклад життя цілого народу може бути поглинутий морем протягом кількох тисячоліть, і як фінальний, справді катастрофічний удар, подібний до цунамі з Торега, може прийти цілком зненацька, навіть тоді, коли повільний фоновий процес затоплення вже триває століттями непомітно для одного покоління. Науковці, які вивчають сучасні підводні зсуви континентального шельфу, особливо в Норвезькому морі, наголошують, геологічні умови, схожі на ті, що спричинили катастрофу з Торега майже 8200 років тому, в принципі можуть повторитися і в майбутньому, хоча оцінити точну імовірність і терміни такої події надзвичайно складно. Це означає, що прибережні регіони довкола Північної Атлантики теоретично не застраховані від повторення подібного сценарію – мегацунамі. Хоча, на відміну від мисливців мезоліту, сучасні суспільства мають системи моніторингу, попередження і евакуації, яких тоді просто не існувало. Є в цій історії і суто наукова цінність, що виходить за межі однієї конкретної трагедії. Вивчаючи, як саме мезолітні спільноти адаптувалися чи не встигали адаптуватися до повільного багатопоколінного затоплення своєї землі, кліматологи і антропологи намагаються зрозуміти загальні закономірності людської реакції на повільні екологічні кризи. Чи мігрують люди завчасно, чи тримаються за рідну землю до останнього? Відповіді, отримані з аналізу Догерленду, допомагають будувати моделі того, як сучасні прибережні спільноти можуть або не можуть адаптуватися до підйому рівня моря вже в найближчі десятиліття. Сучасні Нідерланди, до речі, значною мірою будують свою національну ідентичність довкола вікової боротьби з морем. Дамби, польдери, складні інженерні системи захисту від затоплення, які стримують воду там, де природа хотіла б повернути собі суходіл.
Це майже поетична, гірка іронія історії. Та сама земля і те саме море, що колись поглинули Догерленд, тепер стримуються далекими нащадками тих самих примережних народів, озброєних інженерними технологіями, про які мисливці-збирачі мезоліту не могли і мріяти у своїх найсміливіших уявленнях. Пригадайте, з чого ми почали цю розповідь. Явну країну, яка нібито зникає за одну ніч. Насправді, Догерленд не зникав за одну ніч, а за тисячі років повільного, майже непомітного відступлення, увіночених однією справді жахливою катастрофічною хвилею, що прийшла з глибин океану. Але кінцевий результат для тих людей, які там колись жили, полювали, кохали і помирали, був по суті той самий. Земля предків з усіма її лісами, річками, святими місцями і домівками назавжди пішла під воду, залишивши по собі лише розрізнені уламки в мулі на дні моря. Сьогодні риболовні судна над мілководнем Догербенк іноді все ще піднімають зі дна старовинні гарпуни з рогу оленя, потемнілі кістки мамонтів, окремі фрагменти людських черепів, які пролежали під водою 8000 років. Кожна така випадкова знахідка – це крихітний, майже випадковий уламок цілого зниклого світу, який вчені лише тепер за допомогою сейсмічної розвідки і аналізу давньої ДНК тільки-но починають по-справжньому реконструювати. Догерленд нагадує нам одну незручну, але важливу річ. Земля, яка здається нам вічною, непохитною і само собою зрозумілою, насправді може зникнути, і вже одного разу зникала, буквально під нашими ногами, впродовж тисячоліть, про які ми ще зовсім нещодавно навіть не підозрювали. І, можливо, найбільша іронія всієї цієї історії в тому, що ми дізналися про існування Догерленду не завдяки цілеспрямованим археологічним експедиціям, а майже випадково, через торгівлю нафтою і газом, через рибальські сітки, закинуті зовсім не заради науки. Витрачений світ чекав на дні моря тисячоліттями, поки сучасні технології, створені для зовсім інших цілей, ненавмисно не відкрили до нього шлях. На цьому все на сьогодні, друзі. Якщо ця історія загубленого світу під Північним морем вас вразила, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть у коментарях, як думаєте, чи готове сучасне людство до нового Догерленду у 21 столітті. До зустрічі в наступному історичному розслідуванні.